Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос посереді нас. Нині праздник, неділя всіх святих в землі руській просіявших. Це є праздник, який святкується локально в наших містах після праздника всіх святих, який ми празднували у прошлу неділю. І так, нині праздник не всіх святих по цілому світу, а вказані границі в землі руській просіявши. Що значить по-церковному земля руська? Що значить, які границі ми маємо церковну свою історію і свої назви? Нас не цікавить мнення современних істориків або псевдоісториків, які міняють назви або пишуть ложну історію. Ми вказуємо друге. Слав'яно-руські землі, зафіксовані у Нестора Летописця, починаються із Норійки теперішньої Австрії. Восточна часть Австрії. Історично наша земля слав'яно-руська. Оттуда, по мнению летописця, розходилися слав'яноруси. Или точніше вказував летописець западну границю за Балатоном. Хто знає карту Мадярщини. До приходу мадярів ця земля була наша. Наша слав'яно-руська, слав'яно-русинська. Но інтересно, що коли почалися труди Кирила і Мефодія, то слав'яно-руська земля перша прийняла православ'я візантійське, і через 100 років понесли цю віру наші предки Мойсей Угрин, Георгій Єфрем Новоторський і много болгарських священників у Київ, київських полян крестити пішли. Там був перший митрополіт київський Михаїл, грек, точніше, іссирієць по національності. Тоді він став перший митрополіт новокрещеного народу. І тудася протягнули слав'яно-руські землі. Пізніше, коли наші проповідники православ'я цілу Сибір пройшли і дійшли до Аляски, і на Алясці проповідували Слово Божє і організували много монастирів. Аляска історично слав'яно-руська земля. І так важно нам розуміти, що від Аляски до границь теперішньої Австрії, ціла північна частина Словаччини, южна частина Польщі, де живуть лемки, це земля слав'яно-руська, на ній укоренилося православ'я так, що ніяк його не може іскоренити. 1000 років ми жили в імперії Австро-Мадярській, і скільки та імперія не давила, не мучила, наші предки держалися восточного православ'я. Нині ми святкуємо пам'ять неділя в землі руській просіявших тих всіх святих, котрих наша земля подарила. Бо є греческі святі афонські, є грузинські, є святі середньоазіатські, сирійські, єгипетські. Так от, в сім'ю великих святих цілої церкви Вселенської ми вписали своїх. А якщо стиснемо маленьку географію більше, то Карпатська Русь
починавши на нині частину Словакії і до Карпатського хребта, на тій землі виросло тільки много святих, що Церква Українська Православна прийняла рішення спеціальний праздник послужити, установити всім святим Карпаторуським. Ясно, що річ іде про наших людей. Серед них останні, котрі канонізовані, преподобний Іов Угольський, преподобний Алексій, ісповідник Карпаторуський, святитель Іосиф Мараморожський, преподобний Максим Горлицький і всі святі, які просіяли от 1150 років, от святих Кирила і Мефодія до нині празнуються нами. Чому ми так держимося празнування святих? Ну, були святі, пішли святі. Якое нам відношення до святих? А прямое. Скажи мені, хто твій родич, і я тобі скажу, хто ти. Перефразувавши, нині кажуть, з ким ти дружиш, хто у тебе друзі, я скажу, хто ти. Якщо наші друзі, всі святі в землі руській просіявши, а ми їх родичі і ми їх частинка, то хто з нами говорить, ми й кажемо, майте у виду, всі святі в землі руській просіявши, суть наші родичі, а ми їхні. Однак сьогоднішній день хочеться сказати з апостолом Павлом такі слова. Павел називає всіх християн святими. За що? Невже всі християни православні безгрішні? Ні. Павел каже, ми християни в тому смислі святі, що Бог ізбрав нас від цього світа, відділив і приєднав нас до церкви у свою сім'ю. Як дитинку прийняли, взяли з інтерната, відділили її від інтернатських дітей. Дитинка, поки була в інтернаті, обща сирота. А прийшла в сім'ю, уже відділена від інтерната, стає частиною тої сім'ї, котра її взяла. Ми сьогодні не сироти, не случайний сліпок природи, по мнению научних атеїстів. Ми ізбраний народ Божий, царственное священство, народ Божий по апостолу Петру взятий уділ, буквально відділений. І потому цей світ, коли нас упознав такима, первое – зненавидів нас. Другое – донині кує плани, як би християн збити з толку, як би їх знищити, як би насадити туди розколи. Коли Западна церква одійшла від істини Христової, появилася Западна Латинська церква. Відділилася від православних, і вона думала, що тепер уже не Христос глава церкви, а єпископ Римський. Але було то ошибка. Пів Європи не прийняло этого. І германський, пізніше англіканський протестантизм відсік від Латинської церкви майже половину віруючих. Так се появили протестанти, законні діти римлян, римської віри, латинської. Ну і в православній церкві появилися сектанти. Але вони були всі постижені 1000 років назад. На нашу землю потім пізніше приходили ходаки латинян, протестантів. Наша історія Карпатської Русі повна противостояння католиків з протестантами,
возможно, то наших людей і сохранило у православії, бо протестанти признавали, що чоловік може вірити, що хоче. А так важно нам, що коли після 91-го року до нас хлинули секти, невеличка частина людей, мізер, купилися на то. У часи совєтські невелика частина наших людей купилися на світле майбутнє научного атеїзму. Котрі на то купилися, пропали, проіграли, ганьбися набрали. А більша частина народу лишилася православна, церковна. Даже в наші часи, уже тепер, після розвалу Совєтського Союзу, де був державний атеїзм, на сьогоднішній день ні один з регіонів України так і не піднявся релігійно до уровня Закарпаття, щоб засвідчити віру Христову у такому процентному відношенню. Но це нам не дає право гордитися, наоборот, смирятися, трудитися, молитися і за наш край, і за всю державу, і за всіх вірних православної канонічної церкви, яких, на щастя, в державі більша часть. Ми з вами говорили, а повторяємося, щоб донести до сознання ту істину, що коли наших людей не збили з толку не протестантизмом, і навіть Ян Гус в період свій не потягнув часть людей наших до себе, то придумала Западна церква унію і одорвала частинку від наших. Но людей так не пішли, і тоді придумали псевдоправославних. В Україні тепер 3 псевдоправославні домінації. Ну і народ наш на них не купився. Це означає, що ми знаходимося під покровом молитвенних всіх святих, в землі руській просіявших. Це вони моляться, щоб ми не купилися на примітивні, далеко не наукові, не історичні і не духовні приманки цього світа. Ми не хочемо понижати журналістів і ведучих на телебаченню по всіх каналах, що вони щось не знають. Но точно знаємо, що повні нулі у питанню релігії і канонічної церкви. Просто нулі. Таке впечатлення, що або вони не знають, но підсознательно йдуть проти церкви канонічної, це вже сатанізм, це вже повне противлення волі Божої. Нині неділя всіх святих в землі руській просіявших, і Господь через апостола Павла к римлянам каже нам такі слова. Слава християнам! Слава ділаючому всякое благое! Сперва Іудею, пак Еліну і всім народам. Бог не дивиться на лиця, Бог дивиться на серце. То 3 люди, котрі грішать, будучи без закона, так і погибнуть без закона. Ті люди, котрі грішили, маючи закон, мається у виду старозавітні люди, по закону приймуть кару. Но язичники – це люди, які не признали Христа на чудо, деколи роблять добрі діла. Як об'яснити, що чоловік, коли до церкви не ходить, в принципі, він це рахує формально віруючим, але є язичник, невіруючий, но робить добре діло, старається поступати по закону. Откуда в нього інформація? Павел каже, що Бог таке чудо зробив, що прописав закони свої на генетику, на скрижалях серця, на сторінках серця. Бог записав у нас, у людей, свій закон, вклав туди свої датчики, котра іменується совість. І тепер, каже Павел,
Хто знає Божий закон, поступає по закону, а язичники не знають закона Божого, но вони прочитують його в серцю. Совість їм підказує, що доброє, а що недоброє. Завершує Павел свої послання такими словами, що коли Бог буде судити цілий світ, християн буде судити за нарушення християнських законів. Язичники будуть судити за те, що не слухали голоса совісті. Сьогодні Господь нам у Євангелії каже, щоб ми навчилися легко прощати, щоб ми готові були добре служити людям, щоб в цьому мірі ми не упиралися і не осуждали нікого, щоб ми бачили у всіх людях образ Божий. Церковний твій брат, но є язичник, безбожник, люби його, він теж має образ Божий, бо він ще не познав Христа, но він тебе порозуміє, бо у нього теж в серцю написаний закон Божий. Ми молимо сьогодні усіх святих землі руській просіявших, всі святії, моліть Бога за нас. Ми хочемо бути з вами, ми хочемо бути у вашій сім'ї. Ви були такі ж люди прості, як і ми. Но та різниця була у вас, що ви повірували во Христа не формально, не по-протестантськи, не по-уніатськи, а по-євангельськи. І ви зато вийшли в сім'ю християн, Божих ізбраних. І сьогодні на небі уже ви торжествуєте. Поможіть нам в цьому мірі не схибити, не купитися на приманки цього світа, бо тільки їх много приманок. Поможіть нам, щоб по молитвам Божої Матері ми осталися вірні діти Божі канонічної православної церкви, ну а у вічності разом зо святими в землі руській просіявши, зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.